Те, що президент залишився, це не просто такий акт особистої мужності. Він реально розірвав це зачароване коло української історії. Це перший лідер України в історії, який залишився і прийняв бій. І держава встояла. І це, я вважаю, ну, якщо відірватися від тактичних речей там, нашого сьогодення, це, я вважаю, його реальний внесок в історію України.